Да, васал. Ну, не висохне як швидко. Надіюсь. Ну? А ти там будеш спати. Дякую, Любі. Колтекс містить більше вітаміну С, ніж лимон, та полегшує симптоми застуди. Мамо, ти завжди про мене піклуєшся. Колтекс містить більше вітаміну С, ніж лимон. Мене не фоткать. Не люблю цього. Цієї зими Флінт презентує справжню зоряну битву за призми. Купуй акційні пачки Флінт, знаходь фішки або унікальні гральні картки. А також бери участь у розіграші цінних призів на сайті Starflint TM. Отак лежи. Сам казав, що чисто. Ти дура. Та чисто. Ладно, зараз твоє Так це чисто. У кіно з 15 Нормально. Мауї, порядок. Ну, рятувати світ. О, скоро. серця і Золотополіса. А це уже цікаво. Океан товаришує зі мною. Океан круче. Пірати, мандрівники вперед.